Віктор Мойсеєв, координатор обласних ветеранських організацій учасників АТО. У серпні 2014 року відправився добровольцем у зону бойових дій на сході України у званні підполковника. Повернувся у 16-му році полковником. Так, і зустрічаємо нашого гостя. Доброго ранку вам. Отже, відкриття в Миколаєві центру підтримки. Звідки взялась ідея, як зароджувалась ідея для створення такого проєкту? Ідея зародилась рік тому, і первинним ініціатором цієї ідеї це був Ілля Шполянський. Угу. Це достатньо знаменита така постать в ветеранській, ну, ветеранському суспільстві. Він подав цей проєкт, цю ідею, розробив проєкт, подав на міськраду і разом з департаментом економічного розвитку Тетяни Шуліченко, вони його доробили і подали цей проєкт на Міністерство тимчасово окупованих територій. Угу. Скажу вам зразу, що великої впевненості більш було навпаки, ніхто в місті не думав, що цей проєкт пройде, тому що угу. Світовий банк ініціював якусь допомогу і для соціалізації населення ВПО і АТО, ну, щоб вони входили в новий етап життя. Це така особлива категорія. Було подано 77 проєктів з України. І з них наші, от декілька, і наш, в тому числі, ну, до 7 пройшло. Це круто, дійсно. Так, проєкт пройшов. І коли стала констатація факту, до міста прийшло з міністерства, щоб готували приміщення, і тут воно закрутилося. Угу. Значить, приміщення виділили нам на Кобра 13А. Це бувше кафе двохетажне, 700 квадратних метрів. Угу. Біля общежиття, сімейне общежиття. На даний час приміщення в такому ганебному стані. Зональ було не так, що так, стані. Так. Але так як вже комунальна установа де-юре створена на останній сесії міськради, і в деякій мірі і штат зроблений, і штатний розклад, на тому тижні приїжджав уже Світовий банк. Угу. І представник, куратор міністерства, який буде постійно контролювати цю роботу. Вони подивились, що робота йде. Частково проєкт 308 тисяч доларів, американських доларів, 260, походу, виділяє Світовий банк, а також в цьому проєкті фінансово підтримку і реалізацію проєкту робить наша міськрада. Угу. Тому що це є комунальна установа Миколаївської міської ради, центр підтримки та дозвілля ВПО та учасників АТО. Які послуги будуть надавати? Ось так, бо цікаво, яким саме чином вдалося захопити, можливо, своїм проєктом, що там планується, які послуги будуть, кому будуть надаватися допомога? Ну, проєкт сам по собі – це пілотний проєкт. Такого проєкту взагалі на Україні не було. Це перше, такого проєкту не було, угу. Ще. Це пілотний проєкт, в якому участь, головний так фінансовий донор – це Світовий банк. І чим воно відрізняється від інших? Є такий проєкт, робиться більш-менш в Житомирі і у Львові є, але зовсім не той масштаб, скажімо. Масштаб тут дуже у нас такий. Більше, так? Більше, виходить. І такого не було, тому що я коротко скажу, які основні. Це юридична підтримка, психологічна підтримка. Угу. Там дуже сучасне буде сенсорна кімната. То контингент тут такий специфічний. Учасники АТО, ви самі угу. розумієте, що психологічна підтримка – це, мабуть, первинна потреба. Потім клубні є, це дитячі кімнати клубної роботи, жіночі – це я ще одну категорію не зачитав. Це сім'ї загиблих. Угу. Також важлива категорія. Так. І
яка буде робота, жіночий клуб. А також велика і гарна перспектива – це оздоровчий комплекс, а проще – це спортзал. Дуже сучасним обладнанням. Угу. Дуже сучасним обладнанням. Тобто плани масштабні. Да? Ці плани, вони вже є документ, який підтверджує ці плани, програма, яка є. Тобто все розписано? Все розписано, все презентовано було Світовому банку, і Світовий банк це затвердив. І кошти виділені на це. Термін бажано, ми маємо термін, так як гроші донорські, ми маємо терміни виконання. Так, коли терміни, коли плануєте відкриття вже? Закінчити бажано, тут треба запитати, бажано закінчити підготовчий капітальний, дуже капітальний ремонт з даху до кімнат. Це до січня. Угу. А закупити обладнання, там дуже багато комп'ютерів, дуже багато, обладнання дуже багато, і установка цього обладнання, і запуск, термін до березня 19-го. До березня 19-го, в березні вже плануєте відкриття вже? Бажано, і плануємо, а там Світовий банк, коли приїхав, міністерство не подивилось, праці, роботи дуже багато. Але я думаю, вам все вдасться. Ви вже молодці, що ваша команда дійсно створила такий проєкт, бо це дійсно круто. Я думаю, це такі масштаби, це круто для всієї України мати таке місце. Тому бажаю вам успіху, щоб все вдалося відкрити, щоб дійсно в березні ви вже прийшли до нас в гості, вже розказували про те, що ви плануєте відкриття, що урочисте відкриття, будете запрошувати миколаївців. А я нагадую, до нашої студії завітав Віктор Мойсеєв, координатор обласних ветеранських організацій, учасників АТО та ВПО. Дякую вам, що завітали до нашої студії.